Вітаємо, друзі! Як ви і просили, ми створили другу частину відео про потужну радянську зброю, яка перебуває на озброєнні у Збройних сил України. Додивіться цей ролик до кінця, адже у ньому неодмінно є на що подивитись. Зенітно-ракетний комплекс 2С-6 «Тунгуска». «Тунгуска» – це радянський зенітний ракетно-гарматний комплекс, призначений для протиповітряної оборони мотострілецьких і танкових частин та підрозділів сухопутних військ у всіх видах бою. Зенітний комплекс малого радіуса дії забезпечує ураження низьколетючих повітряних цілей. Унікальність комплексу полягає в тому, що у ньому з'єднані як ракетні, так і артилерійські канали. З боків башти установки встановлено два двохствольних автомата 2А-38 та дві спарені пускові установки зенітних керованих ракет 9М211, що діють незалежно один від одного. Вогонь з гармат може вестись на ходу або з місця, а пуск ЗРК тільки з місця. Система керування вогнем – радіолокаційно-оптична. Оглядова радіолокаційна станція з дальністю 18 кілометрів розташована в задній частині башти. Перед баштою розташована РЛС супроводу цілей з дальністю дії до 13 кілометрів. ЗРК «Тунгуска» за своїми тактико-технічними характеристиками дуже нагадує німецькі зенітні установки «Гепард», які використовують ЗСУ. Станом на 2021 рік Україна мала на озброєнні 75 одиниць комплексів 2С-6 «Тунгуска». Зенітно-ракетний комплекс С-300. С-300 – це сімейство радянських зенітно-ракетних комплексів середнього радіуса дії. Система призначена для боротьби з літаками стратегічної і тактичної авіації, крилатими ракетами, оперативно-тактичними та балістичними ракетами на висотах від 25 до 27 кілометрів, на відстанях до 100 кілометрів в умовах інтенсивної радіопротидії. С-300 має велику кількість модифікацій, що різняться ракетами, радарами, можливістю захисту засобів РЕБ, дальністю дії тощо. Також вони мають змогу протидіяти балістичним ракетам малого та середнього радіуса дії та цілям, що летять на малих висотах. Радар дальньої дії комплексу може відстежувати об'єкти на відстані до 300 кілометрів. ЗРК С-300 здатний вести одночасно до 12 цілей. Система всепогодна і може експлуатуватися у різних кліматичних зонах. Зенітно-ракетні комплекси С-300 об'єднуються в угрупування засобів ППО, що убезпечує від нападу з повітря площу в десятки тисяч квадратних кілометрів. У 2022 році на озброєнні ЗСУ було 250 ЗРК С-300 усіх типів, сформовані у 31 дивізіон. Самохідна артилерійська установка 2С-19 «Мста-С». «Мста-С» – це радянська 152-мм дивізійна самохідна установка, прийнята на озброєння у 1989 році. «Мста-С» може вести вогонь по спостережуваних та неспостережуваних цілях із закритих позицій і прямим наведенням, включаючи роботу в гірських умовах. При стрільбі використовуються як постріли з боєукладання, так і при подачі з ґрунту. САУ «Мста-С» виконана за баштовою схемою. Корпус машини за геометрією подібний до корпусу танка Т-72, зварений зі сталевих броньованих катаних листів і розділений на три відділення – управлінське, бойове та силове. Маса башти без боєкомплекту – 13,5 тонн. У ній встановлено гармату 2А64 калібру 152 мм, а також облаштовані місця екіпажу. Швидкострільність гармати – від 7 до 8 пострілів на хвилину. У кормовій частині башти встановлено два механізовані конвеєри зі снарядами. Возимий боєкомплект САУ «Мста-С» складає 50 штатних пострілів. Максимальна дальність стрільби осколково-фугасними снарядами становить 24,7 кілометра, а активно-реактивними – 29 кілометрів. Станом на 2021 рік Україна мала 35 одиниць САУ «Мста-С». Зенітно-ракетний комплекс «ОСА». «ОСА» – це радянський зенітно-ракетний комплекс протиповітряної оборони дивізійної ланки. ЗРК «ОСА» прийняти на озброєння у 1971 році. Комплекс оснащений чотирма зенітними керованими ракетами 9М33, а модифікація «ОСА-АК» має 6 ракет. Комплекс є всепогодним і призначений для прикриття сил і засобів мотострілецьких і танкових дивізій у всіх видах бойових дій. Існує до 10 різних модифікацій ЗРК «ОСА», кожна з яких
яких має свої особливості і технічні характеристики. Маса бойової машини – 18 тонн. Екіпаж – 5 осіб. Українська модернізація оси дозволяє отримувати зовнішні цілевказівки від зовнішнього командного пункту у радіусі 90 кілометрів та працювати в 4 режимах віддаленості від зовнішнього командного пункту. До широкомасштабного вторгнення в Україні було близько 80 одиниць ЗРК «Оса». Після лютого 2022 року Україна також отримала ці зенітно-ракетні комплекси від Польщі. У 2024 році українські ЗРК «Оса» були помічені з ракетами Р-73, які адаптували до цих комплексів. Кулемет «Дегтярьова-Шпагіна». ДШК – це радянський великокаліберний кулемет під набій 12,7 мм, прийнятий на озброєння у 1939 році. Ці кулемети використовуються як зенітні, зброя для підтримки піхоти, їх встановлюють на бронетехніку і малі кораблі, у тому числі торпедні катери. Після Другої світової кулемет був модернізований. Була змінена конструкція вузла подачі стрічки та кріплення ствола. А українські конструктори зробили для кулемета глушник-полум'я-гасник. Звук пострілів при цьому не зникає повністю, але сильно змінюється і може збити противника з пантелику. Українські військові, окрім диверсійних операцій, використовують кулемет ДШК для оборони блокпостів і опорних пунктів. Також відомо про використання модифікованих ручних варіантів, відомих під умовною назвою ДШК-МТК, тобто тактичний комплект. Для цього кулемети оснащуються двоногою, прикладом та масивним дульним гальмом для зменшення відбою. Вага кулемета без стрічки – 33,4 кілограма. Темп стрільби – 600 пострілів на хвилину. Прицільна дальність по наземних цілях – 3500 метрів. Прицільна дальність по повітряних цілях – 2400 метрів. Самохідна артилерійська установка 2С1 «Гвоздика». «Гвоздика» – це радянська 122-мм самохідна артилерійська установка на базі шасі багатоцільового броньованого транспортера-тягача. Серійне виробництво цих САУ почалося в 1971 році на Харківському тракторному заводі. «Гвоздика» створена за класичною для самохідної артилерії баштовою схемою. Корпус машини зварений зі сталевих броньованих катаних листів, повністю герметичний і дозволяє долати водні перешкоди у плав. Основне озброєння САУ «Гвоздика» – це 122-мм гаубиця 2А31. Ствол гармати складається з труби, задка, ежектора і дульного гальма. У командирській баштоці встановлений комбінований приціл з прожектором, а також два призмених перископічних прилади спостереження. Зовнішній зв'язок підтримується за допомогою радіостанції. Возимий боєкомплект САУ «Гвоздика» – 40 боєприпасів. Ефективна дальність вогню – 15,2 кілометра. Станом на 2021 рік Україна мала 292 одиниці самохідних артилерійських установок «Гвоздика». Колісний протитанковий ракетний комплекс «Конкурс». «Конкурс» – це рідкісний самохідний ракетний комплекс, призначений для ураження танків та інших броньованих цілей, оснащених динамічним захистом, а також укріплених вогневих точок на відстані до 4 кілометрів. Комплекс складається з бойової машини з розміщеною на ній пусковою установкою на 5 ракет у транспортно-пускових контейнерах. Після пуску контейнер відстрілюється. Маса комплексу з боєкомплектом з 20 ракет та обслугою з 2 осіб становить 7 тонн. Комплекс переводиться з похідного положення в бойове за 25 секунд. Перезаряджання здійснюється за 1,5 хвилини без виходу обслуги з бойової машини. Швидкострільність при застосуванні на максимальну дальність сягає 2-3 постріли на хвилину. Кількість самохідних протитанкових комплексів «Конкурс», які були на початку широкомасштабного вторгнення в розпорядженні ЗСУ, невідома. Друзі, чи цікавим для вас був цей ролик і чи хотіли б ви подивитись третю частину? Напишіть у коментарях та не забудьте поставити вподобайку цьому відео, натиснути на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів та підписатися на патріотичний україномовний YouTube-канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!